Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Левіт або Льюіт – офіційна назва Льюіт. Але в Україні може й прижитися українська адаптація Левіт. Компанія була заснована в 2009 році, а вже в 2010-му представила цілу лінійку мікрофонів на провідних виставках зі звукового обладнання. Історія компанії заслуговує окремої уваги, тому коротенько вам розкажу. Засновник компанії Льюіт Роман Першон, він був головним проджект-менеджером в компанії АКГ до 2008 року. Ось, і в 2008 році йому стало вже тісно в компанії, і він вирішив розвивати напрямок мікрофонний, вдосконалювати і виготовляти нові, актуальні, сучасні мікрофони. Це трапилося в зв'язку з тим, що АКГ обрав шлях розвитку їх класичної лінійки. А для розробок і нових технологій майже не залишалося місця. Сьогодні Льюіт – це один із небагатьох виробників, який приділяє особливу увагу дизайну і стилю своєї продукції. Роман Першон вважає місією своєї компанії – це виготовлення максимально якісних мікрофонів в дуже обмеженому бюджеті, щоб кожен користувач міг отримати високу якість, налаштування, класний дизайн, але в рамках дуже обмеженого бюджету. Тобто у компанії Льюіт яскраві австрійські корені. І штаб-квартира компанії Льюіт знаходиться у Австрії, а продукція виготовляється в більш бюджетних і доступних країнах. Пропоную розглянути Льюіт LCT-240 Pro. Це конденсаторний мікрофон, який позиціонується виробником для багатоцільового використання, тобто універсальний. Ми в нього зможемо записувати вокал, інструменти, звуки. Давайте поглянемо, що ж нам запропонував виробник. Документація. Чохол з екошкіри, але дуже такий товстий, м'який всередині, класненький. Мікрофони Льюіт LCT-240 Pro бувають в чорному і білому кольорі. Сьогодні у нас екземпляр в білому кольорі. Ви уявляєте, як він фантастично буде виглядати з білим мікрофонним дротом і з білою мікрофонною стійкою. Вітрозахист. В студійних умовах я вітрозахист не використовую. Мені здається, що дуже багато високих, середньовисоких частот з'їдає, а от для звуків з високим звуковим тиском або при роботі на відкритому просторі або під кондиціонером можете спробувати застосовувати вітрозахист. Міцний тримач для мікрофону на мікрофонну стійку. Є дві комплектації LCT-240. Є комплектація з тримачем, а є комплектація з антивібраційним пауком, підвісом. Різниця в деяких коштах, але ви можете обрати ту чи іншу комплектацію, той чи інший кольор, білий або чорний. Паук, до речі, в комплектації в білому кольорі, також в білому кольорі. Ой, окремо наголошу цього разу про ось ці штучки, які йдуть в усіх коробках, не викидайте. Не викидайте, тому що вони вбирають вологу, і в інструкціях з мікрофонами написано в користуванні, що коли мікрофон побув з мовою, з вологою, десь на відкритому просторі, не дай Бог, або вологість підвищилась в вашій студії, то варто покласти в коробку і положити ось ці штучки, я не знаю, як вони правильно називаються, написано, силікагіль, да? То варто покласти мікрофон в коробку з силікагелем. І виробники кажуть, що таким чином ви можете врятувати мікрофони. Тому зберігайте
сілікагель. Є виробники, які вкладають аж ось такі упаковки сілікагелю. Вже починаю зберігати після того, як прочитала це в інструкції, що варто мікрофон і звукове обладнання зберігати саме з сілікагелем. Затестуємо Льюіт LCT-240 Pro на вокалі і на гітарі. Лишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій. В мережі велика кількість тестових записів саме з цього мікрофону. Особливо сподобалися на офіційному YouTube-каналі Льюіт, а також на сторінці мікрофону на сайті Льюіт. Дуже рекомендую до перегляду. Проаналізуємо технічні характеристики. Капсюль. Конденсаторний діаметром 17 мм. Конденсаторний для звукозапису завжди буде звучати яскравіше за динамічний чи стрічковий, але необхідно бути уважним до музичного стилю, інструментів, умов звукозапису і особливостей звуковідтворення виконавця. Кардіоїдна направленість забезпечує сприйняття звукового сигналу по фронту і для забезпечення природності звучання і об'єму сприймає частково звук зі сторін. Максимальний рівень звукового тиску дуже високий. Свідчить про те, що мікрофон можна застосовувати і під час звукозапису джерел звуку з високим рівнем гучності. Крик, рок-вокал, академічний вокал, ударні, гітарні кабінети і так далі. Що додатково підтверджує і показник динамічного діапазону. Виробник Льюіт настільки оголив свої капсюлі в мікрофонах, що особисто я ще настільки такого не бачила. Що тут така подвійна сітка є, але капсюль конденсаторний безпосередньо видно. Саме тому я рекомендую з мікрофонами Льюіт обов'язково застосовувати поп-фільтри, щоб такого прямого потоку, прямого контакту вашого повітря з мікрофоном не було. Усі конденсаторні мікрофони вимагають фантомного живлення. LCT-240 не виключення. Яким чином варто підключати мікрофони до преампів, до аудіоінтерфейсів, мікшерних пультів з фантомним живленням? Перше. Мікрофон. Підключаєте мікрофонний дріт. Підключаєте до вашого аудіоінтерфейсу. Після цього аудіоінтерфейс, мікшерний пульт чи преамп. Вмикаємо живлення. Після цього натискаємо кнопочку «Фантомне живлення», тобто плюс 48 вольт у вас написано на приладі. Рахуєте до 5 і вже після цього можете працювати з мікрофоном. Виключення все ідентично в зворотню сторону. Спочатку натискаєте кнопочку «Вимкнути фантомне живлення», рахуєте до 5, і після цього вже можете вимикати мікрофонний кабель з мікрофону. Найчастіше звернення в сервісні центри з конденсаторними мікрофонами саме по причині ось цієї неправильної експлуатації, власне,
по гарячому, при ввімкненому фантомному живленні, видірнули шнур, поміняли мікрофон, і ніжні конденсаторні мікрофони можуть псуватися, можуть згорати певні деталі, і ваш мікрофон потім підлягає ремонту або заміні. Тому будьте дуже уважні і обережні. Як і заявлено у місії виробника, створювати максимальну якість за мінімальний бюджет, це безпосередньо стосується мікрофону Lewitt LCT-240 Pro. Концепція, якість мікрофону, формат на 100% мені відгукнувся. На момент зйомки ціна в Україні відповідає еквіваленту 150 євро. Якість із урахуванням бюджету – одна із найцікавіших в цьому сегменті. А стиль і дизайн заслуговує додаткової уваги. Тому упевнено рекомендую Lewitt LCT-240. З вами була Надія Бондарець і до нових зустрічей!